Слово Тараса Шевченка, короткий, але яскравий життєвий шлях, зробили його постать одним із найпотужніших символів України та українського народу. Тому і крізь роки Кобзар на вустах у багатьох. З нагоди 154-ї річниці перепоховання Тараса Шевченка криворіжці вшанували його пам'ять. Надвечір 22 травня поблизу пам'ятника Кобзареві зібралися представники різних поколінь. Ми в цьому році, не дивлячись на всякі інсинуації, які відбуваються у державі нашій, ми вирішили, що цей захід потрібно провести все одно. Слова Шевченка, вони актуальні і сьогодні, і завтра. У знаковий для українців день у Кривому Розі лунали безсмертні Кобзареві вірші, чимало з яких не були особливої актуальності в непростий для держави час. Самого стихов красивих. Я вважаю його Бог, пророк, який пророчив майбутнє Україні і ще з тих часів свого народження. Хочеться, звісно, сказати багато про Тараса Григоровича Шевченка, але більше болю і більше побажань мені хочеться, щоб з'явилася у нашій державі така мудра людина, геніальна, як Тарас Григорович Шевченко. Творець української мови. Без мови не може бути народу. Присутні на заході впевнені, у скрутний для країни час має бути символ, який об'єднає людей різних поглядів. І таким символом може стати відданий син українського народу – Тарас Григорович Шевченко.